Справжній водоспад Морозова, але не їстівний, а запашний. У цій композиції понад сотні тюльпанів незвичайного сорту, який таки називається Морозово. Минулого року їх вперше висадили у ботсаду, тому на цвітіння квітів чекали з інтересом. Працівники розповідають, доглядали рослину сумлінно, бо зима була то теплою, то холодною. Цвітуть вони от май, июнь будуть цвісти ще. Це пізні тюльпани. Висаджували ми їх осінню пізній, от весною вони розпускаються. Особого уходу не треба, зараз їх потрібно поливати, щоб вони розцвіли. А так, в принципі, цвіток неприхотливий. Главное правильно за ним ухаживать после выкопки. Вначале он действительно очень похож на мороженое, а потом, когда уже дальше расцветает, то он становится опять-таки необыкновенной красоты. Пока на сегодняшний день других подобных тюльпанов у нас нет. Усього у маленьких запорізьких Нідерландах розмістилось 5 тисяч тюльпанів. Це близько 200 сортів квітки. Тут можна знайти тюльпан на будь-який колір – від звичайного червоного чи рожевого до фіолетового та навіть чорного. Працівники закладу зазначають, колекцію цих яскравих рослин поповнюватимуть і надалі. Естественно, мы увеличиваем его с целью того, чтобы люди могли прийти полюбоваться, теми растениями, которых нет у себя дома. До Голландии, конечно, нам еще очень далеко, вот, но тем не менее маленькую Голландию мы у себя в ботаническом саду создаем с удовольствием. Побачити ще більше квіткової краси у міському ботанічному саду запоріжці можуть під час онлайн-екскурсій. Посилання на них можна знайти на офіційній сторінці закладу, а ще у Фейсбук та Інстаграм. Олександра Прошна, Володимир Кіт, телеканал Z.